Представляти профспілку працівників освіти Стячева приїхав пан Федір. На спартакіаді він вже не перший рік грає у футбол. Ну, як завжди, бо це, можна сказати, наша специфіка. Ми футболісти ж, так, зібралися, вчителі, знаєте, граємо в футбол, діточок десь тренуємо. І не один раз там десь збираємося, граємо там, десь на тренуванні такому. Вчителі взагалі є час грати в футбол? Так, знаходимо. Не дуже багато, але знаходимо десь так. Пані Вікторія, котра представляє профспілку працівників культури, на спартакіаді грала в дартс. Каже, їхня профспілка сильна в інших видах спорту. Здобутки є, у нас є дуже хороші спортсмени з настільного тенісу, шахів, шашок. Ну, культура – це і фізкультура, тому у нас є непогана команда, яка буде представляти багато видів спорту. І ми надіємося сьогодні взяти пару призових місць, обов'язково. Позмагатися до Ужгорода приїхали представники усіх районів Закарпаття, об'єднані у 16 профспілок. Профспілка і спорт були завжди поряд. І дуже багато громадських організацій, як «Спартак», «Україна» і інші, які були утворені профспілками, вони діють. І ми як підтримували, так і будемо підтримувати спорт, бо це пов'язані особи в здоровому тілі, здоровий дух. А ми боремося за те, щоб кожний наш громадянин, член профспілок, і не тільки член профспілки, був здоровим, був активним і був міцним. У спорткомплексі «Юність» представники профспілок на день зайняли більшість залів. Частину змагань проводили і в інших локаціях, зокрема у школі номер 12. Загалом цьогорічна спартакіада зібрала більше 300 учасників.